У Чернівцях з'явився новий освітній простір, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та можливості розвитку для дітей і молоді. Завдяки підтримці міжнародних партнерів, хаб пропонує сучасні інструменти для вивчення STEM-дисциплін, доступу до бібліотеки, а також психологічну допомогу. Як новий освітній хаб сприятиме розвитку місцевої громади та допомагатиме дітям з уразливих категорій, розкаже моя колега. Нові можливості для дітей у Чернівцях. За підтримки італійської агенції співробітництва в галузі розвитку, у нашому місті відкрив свої двері освітній хаб, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та інноваційні технології. Організатори кажуть, що основна мета проєкту – створити простір для навчання, розвитку і соціальної інтеграції дітей, особливо з уразливих категорій. У приміщеннях хабу передбачено мобільні робочі місця для очного або дистанційного навчання, зону фаб-лаб з сучасним обладнанням для вивчення STEM-предметів, громадську бібліотеку, зони для настільних ігор, а також простір для проведення сеансів психологічної підтримки, розповідає керівник фонду. Унікальність цього проєкту полягає в тому, що в одному місці зосереджено три виміри освітнього процесу. Перша – це бібліотека, де батьки разом з дітьми зможуть провести час за читанням, а також ігрова кімната, де буде спілкування між дітьми, а це соціалізація. Тут унікальне обладнання, яке буде використовуватись і стимулювати інтерес дітей, а потім зможе допомогти при виборі професії для себе у майбутньому. Антоніо Банкора додає, що вони щиро раді допомогти українським дітям, надаючи доступ до якісної освіти та інноваційних можливостей. За його словами, важливо підтримувати дітей у складні часи. А цей освітній хаб має стати місцем, де кожен зможе знайти підтримку та натхнення для розвитку. Guarda, per me questo è un sogno che si realizza. Для мене це мрія, яка збулась. Ми задумали цей проект більше року назад. І завдяки нашій команді нам вдалося реалізувати це і втілити наші задуми в життя. Я дуже сподіваюся, що нашими надбаннями та спільними зусиллями ми справді допоможемо дітям. Створення такого хабу – це результат багатьох місяців спільної роботи і прагнення надати чернівецькій громаді нові перспективи для навчання і соціальної інтеграції. Ганна Павлюк додає, що проєкт орієнтований не тільки на навчання, а й на створення безпечного та інклюзивного середовища. Цей проект для чернівців має надзвичайно важливе значення, оскільки ми працюємо з дітками, які потребують цього якнайбільше. Ми запускаємо освітній проект, запускаємо кетчапи, тобто це будуть освітні знання по незадовольненню освітніх втрат. У нас будуть проводитися різні активності, ми будемо навчати дітей математики, української мови, історії та англійської мови. Всі заняття будуть проводитися повністю безкоштовно. Ми чекаємо тут діток із внутрішньо переміщених осіб і місцевих діток, оскільки ми вважаємо, що для того, щоб ВПО могли інтегруватися краще в громаду, вони повинні навчатися і спілкуватися з місцевими дітками. Пані Ганна підкреслює, що навчання в хабі є повністю безкоштовним і з дітьми будуть працювати справжні фахівці. За її словами, команда хабу складається з досвідчених педагогів, які готові підтримати кожну дитину. Ми стараємося зробити все для того, щоб дати нашим діткам надзвичайно хороші і базові знання. Допомога дітям – це не лише завдання, а й велика місія для всіх учасників проєкту, каже Ганна Павлюк. Додає, що команда готова плідно працювати, аби хаб став другою домівкою для дітей, де вони зможуть знайти затишок, підтримку та всі можливості для розвитку. Допомога дітям – це є найвищий благо і найвищий час для кожної людини, про що можна тільки мріяти. І коли я маю змогу співпрацювати з італійським фондом «Дерево життя» на даний час і допомагати дітям, допомагати втілювати їхню мрію, допомагати їм назалужувати їхні освітні знання у наш важкий час. Поява цього хабу є надзвичайно значимою для чернівців. Як підкреслює директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе, це не лише можливість для молоді здобувати нові знання, а й велика підтримка для міста, яке потребує таких ініціатив для свого соціального і освітнього розвитку.
Дуже радію від того, що відкриваються такі простори, адже це інтеграція і як і внутрішньо переміщених осіб, і адаптація наших діток. Вони вміють за цей час, ви ж знаєте, що і у нас і ковід, і війна, і онлайн-навчання, а отакі простори дають можливість комунікувати, зустрічатися, спілкуватися. Ну і, звісно, тут працюють психологи, адже ми всі розуміємо, наскільки важливе ментальне здоров'я кожного з нас, а особливо, якщо ми говоримо про дітей, то це взагалі це наше майбутнє. До слова, завдяки інноваційному підходу та щирому прагненню команди досягти значущих змін, кожна дитина зможе знайти тут не лише можливості для розвитку, але й атмосферу справжньої підтримки. Організатори проєкту сподіваються, що хаб стане місцем натхнення для юного покоління чернівців, допомагаючи формувати освічену і впевнену у собі молодь. Діана Добин, ДТМ Дня, ТВА.